служив, він був призваний спочатку по мобілізації 2015 році. Це військова частина польова пошта 1670, це Ровенська. Був переведений, це навчальний заклад був переведений в місто Артемівськ, де отримав у 2016 році військове звання молодший сержант. Який загинув, захищаючи суверенітет і незалежність України, який загинув, захищаючи народ України. Дуже сумна подія, дуже подія, яка повинна закарбуватися в поколіннях. Ми знову хоронимо героїв. Дай Бог Україні, щоб такого більше не траплялося, але, на жаль, у нас йде війна. Війна з поступним ворогом, який забирає життя своїх кращих синів